У столиці відкрилась третя літня школа, в якій вивчають такі поняття, як кліматичні або зелені фінанси. В якості учнів – журналісти з усієї України, котрі в ході тренінгів вчитимуться, як правильно висвітлювати подібну тематику. В Києві перебувають і наші журналісти. Наступний матеріал підготувала Катерина Лисюк. Вже втретє фонд Конрада Аденауера разом з партнерами збирає молодих політиків, громадських активістів, студентів, аспірантів та викладачів економічних спеціальностей для опрацювання теми сталого розвитку в контексті євроінтеграції. Після підписання угоди про асоціацію виникла необхідність в формуванні спеціалістів або експертів, які змогли б допомогти в імплементації певних директив, які одні з них чисто фінансові, інші пов'язані з фінансовою частиною, тобто спеціалістів, яких до цього не було, але яких зараз є потреба. Цьогорічна школа розширює свій інтернаціональний вимір. До заходу долучились експерти з трьох німецьких вишів – університету міста Бремена, Німецького університету управлінських наук міста Шпеєр та Європейського університету Віа Адріана місто Франкфурт на Одері. І зараз між університетами Німеччини і України вже є такі партнерства, партнерські проєкти з цими університетами і університетом Гетмана. Тобто, думаю, що це добре. Ну, одна така літня школа по клімату і енергетики раз на рік. Учасники семінару слухатимуть доповіді іноземних та вітчизняних експертів у сфері економіки, зміни клімату та кліматичних фінансів, виконуватимуть практичні завдання в групах та презентуватимуть власні проекти. Цільова аудиторія із всіх різних органах, із різних NGO, із державних учреждень, так що вони дуже активно участвували во время лекції теж. Семінар-тренінг триватиме 4 дні. Протягом цього часу слухачів ознайомлять з трьома тематичними модулями. Основні – це що таке зелена економіка, як вона застосовується на практиці, а також шляхи покращення інвестиційного клімату. Наталія Якобсон, Катерина Лисюк, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.